Друзі, я всіх вітаю. Ми продовжуємо в нашому проєкті «Українська візія» говорити про майбутнє України, про те, як нам будувати нашу країну, про те, як нам перемогти ворога, тому що про майбутнє говорити важливо. Якщо ми про нього не говоримо, то, ймовірно, в нас його може не бути. Сьогодні ми будемо спілкуватися з дуже цікавою людиною, експертом світового рівня, Олександром Богомоловим. Олександр, перш за все, наскільки я знаю, являється експертом по східному світу, розмовляє арабською мовою вільно, багато там працював. Але в останні роки Олександр очолює Інститут стратегічних досліджень, також являється директором Інституту східнознавства. Ні, тільки одного інституту, не можна бути двох інститутів одразу. Національний інститут стратегічних досліджень. Крапка. От там я директор зараз. Там я залишив ту посаду, звісно, і там в мене є наступник після мене, який зайняв. Добре, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я хотів би розпочати з того, щоб ви розказали про інституцію Національний інститут стратегічних досліджень. З радістю, да. Це... Ми знаємо про таку інституцію, чуємо, але я не знаємо, що це за звір такий, чим він займається, на чому слова. Ну, так, звісно, якби бренд відомий, але змістовно, насправді, я стикаюся з тим, що далеко не всі знають, чим він, власне, займається, чим він мав би він займатися в ідеальному світі, скажімо так. Цей інститут, є причина, чому, скажімо так, от вашого питання причина полягає в тому, що ця установа, вона є частиною такої, можна сказати, державної системи. Вона підпорядкована президенту України. І за статутом її завданням є науково-аналітичне забезпечення діяльності президента. Тобто президента як інституту. От. Це основне покликання. І Ради національної безпеки і оборони одночасно. Тобто ми маємо забезпечувати аналітику і якийсь там якийсь рівень наукового знання потрібний для діяльності президента як інституту. Не просто як особи, а от всіх органів, які, власне, забезпечують президентську гілку влади. Також установа традиційно співпрацює з ключовими органами, центральними органами виконавчої влади, з міністерствами окремими, от, наприклад, Міністерство оборони не в останню чергу. І через те, що вона така державна, ця установа, про неї, і вона трохи працювала якби всередині державної системи, то про неї, власне, про зміст її діяльності, мабуть, не всім відомо. Ось. І я побачив, в принципі, свою місію, зокрема, в тому, щоб зробити цю установу трохи більш відкритою. І насправді той експертний потенціал, який існує в цій установі, накопичувався роками, щоб він також був і якби забезпечував так само якісь наявних в суспільстві попит. Це, зокрема, актуалізувалося попит до якісних знань певних, скажімо, експертного знання. І за це особливо для мене стало відчутно, коли почалася війна. Бо відчувалася жага до, власне, розуміння, знання, до знань, на яких можна спертися, у розумінні того, що з нами відбувається, з державою, з суспільством. От. І тому ми доклали зусиль для того, щоб якби в нас регулярно оновлювався веб-сайт наш, у нас з'явився YouTube-канал, який непогано відвідуваний є, до речі. І наші експерти, деякі з них, попри свої професійні якості, не мали звички чи досвіду публічних виступів, але отримали його і стали більш відомими зараз і ширшому загалу.
От така от тенденція у нас проявилася протягом війни. Війна взагалі вона вплинула на багато різних речей, і в тому числі на трансформацію нашої установи. А установа заснована, в принципі, вона є ровісницею української незалежності практично. Тобто, і вже понад 30 років. І я вже сказав, в якому форматі вона приблизно функціонувала до недавнього часу. Наразі вона складається із 4 основних підрозділів, відповідно, напрямків. Це ми маємо 4 центри, вони називаються центри. Центр безпекових досліджень. Англійською це було б Defense and Security Studies, бо там безпекові і так само і оборонні дослідження. Це найбільший наш підрозділ і, ну, і ключовий напрямок. Далі у нас є центр зовнішньополітичних досліджень. Центр внутрішньополітичних досліджень і центр соціально-економічних досліджень або економіка соціальних, бо більше економіки там в цьому центрі, але і також аспекти соціальні охоплюються. Ідея від початку заснування була така, щоб сполучити практичний досвід із певною академічністю, певним рівнем наукової глибини. І, відповідно, з наукової точки зору ми не займаємося тут чистою наукою, ми займаємося виключно прикладною наукою. І з точки зору досвіду практичного, а в нас є сполучення таких досвідів, якби люди, які мають більше науковий досвід і наукові знання і відповідно наукові ступені, там докторські, кандидатські, найбільше економістів у нас з погляду спеціалізації. От, але також є і інших наук фахівці. От, а з іншої точки зору є люди, які працювали в різних сферах державного управління і в різних оцих от напрямках, які я задав, в принципі, в різних органах центральної виконавчої влади, мають цікаві досвіди, але це всі люди з таким прагненням до знання і до аналітики, до науки, скажімо так, і вони і цей набутий досвід достатньо вдало втілюють у вигляді тих аналітичних матеріалів, які ми готуємо для наших основних замовників, згаданих вже. Але також останнім часом ми намагаємося і публічну інформацію видавати. Перший раз мали досвід в цьому році в історії установи. Це частина моєї цієї ідеї. Зробити установу більш відкритою. Перший досвід з міжнародними проектами. Ми виконали 2, ну, можна сказати, 1, але із 2 частин проект на замовлення штаб-квартири НАТО, який стосується аналізу, власне, того, що з нами відбувається. Один із цих текстів є першою, я думаю, спробою змалювати таку велику картину у всіх аспектах. І військові аспекти, і аспекти взаємодії з нашими партнерами, які нас підтримують, і формату цього взаємодії в даний час і в майбутньому. І аналіз того, з точки зору, значить, соціальні процеси, економічні процеси, тобто широкий спектр різних підходів, які складаються докупи до того, що англійською називають типу big picture. Тобто це, мабуть, єдиний такий текст, який я спробую наразі змалювати цілу картину того, що відбувалося з нами останніми, протягом останніх 2 років. От, власно, що можу сказати? По деяких галузях у нас є ясно, що рівень експертизи є різний, він залежить від людського чинника. Є, умовно кажучи, завжди кращі, є не такі видатні, скажімо, експерти в деяких галузях, але, ймовірно, так само досвідчені.
Я вважаю, що у нас, наприклад, одним із важливих таких напрямків є напрямок критичної інфраструктури, важливість якої зараз є, проявилася дуже сильно під час війни. Ми знаємо, особливо минулого року, ми ці всі проблеми пам'ятаємо добре, да? І з руйнуванням і критичної інфраструктури, і всі ці речі, ці проблеми, з якими ми стикаємося, вони висвітлюють якби наші одночасно і слабкі, і сильні сторони. І дозволяють нам побачити вектор просування, яким чином ми маємо розвиватися в подальшому. От наша експертиза в цій галузі, яка сполучає і інженерні знання, і управлінські знання, вона, я вважаю, є топовою в Україні, в принципі. Відповідний підрозділ, який опікується цими питаннями, користується заслуженою повагою в галузі, серед людей, які керують цією галузю. От. І я думаю, що це важлива частина бренду. Але також є люди, і, які займали відповідальні посади і мають рівень високих знань в військовій сфері, в сфері, те, що англійською називається law enforcement, от такий поліцейський, скажімо, аспект, громадська безпека, да? Як, і є підрозділ, який знається на цьому і дуже непогано і з точки зору практичного досвіду, і з точки зору розуміння теоретичного різних підходів. Дякую вам за інтродакшн короткий. Я хочу потім повернутися до ряду моментів, які назвали. Зараз я хочу таке питання з вами обговорити. Я знаю, що на Заході, ну, зокрема в Британії, дуже сильно розвинена сфера сінктенків і аналітичних центрів. Їх просто, мабуть, якщо не десятки, то сотні. Uh-huh. Я знаю, зі мною ділилися місцеві політики, що, наприклад, мерія Лондона приблизно щороку витрачає 1 мільярд на аналітичні центри сінктенки, що деякі рішення приймаються і замовлення робляться одночасно в 3-4 центрів по одному і тому самому рішенню. Тобто рішення приймаються на дуже серйозній такій доказовій аналітичній базі. Як у нас в Україні з цим? Наскільки розвинена сфера сінктенків, аналітичних центрів? Як це виглядає і чи розвинена взагалі? А якщо ні, то що треба робити, щоб вона розвивалась? Тому що те, що ви сказали, сінктенки, аналітичні центри, вони акумулюють експертизу, аналітику, інтелект, і це слугує потім дуже гарною такою підпоркою для інституцій, для політиків, які мають приймати рішення. Я розумію, що в нас це дуже далеко не так на сьогоднішній день. Цікаво ваша думка. Звичайно, я з вами погоджуюся, це дуже далеко не так. Тобто тенденція і в загальних, так сказати, рисах вона подібна, і ми десь намагаємося чи наближуватися до моделі західної, яку ви змалювали, досить вдало, не буду повторюватися, але ми далеко від ідеалу, звичайно, і насправді так. Тобто справа взагалі-то, як і завжди, в кожній галузі, вона в першу чергу, але не в останню, в інвестиціях. Прізвище не буду називати, але коли мене питали одного разу, а що нам потрібно для того, там, от, якщо ми вважаємо, що один із пріоритетних там, чи важливих для нас напрямків є просування на африканському континенті, а що зробити, щоб у нас була відповідна експертиза? Моя відповідь дуже проста – вкласти гроші. З цього все починається. Воно одразу не з'являється, звичайно, але без інвестицій нічого не буває. У нас є такий своєрідний ринок, можна сказати, сформувався think tanks. Він, ну, зовнішньо і з погляду динаміки і функціонально меншою мірою подібний до того, що ви змалювали там на британському прикладі. Але дуже далекий з погляду наслідків і реалізації, і з погляду якості експертизи.
Що ми насправді маємо? Ми маємо таку констеляцію умовно незалежних think-tanків, які мають статус дуже часто громадських організацій, які найбільше помітними є, в першу чергу, там, в засобах масової інформації. Вони коментують якісь події. З іншої точки зору, ми маємо такий think-tank, як Національний інститут стратегічних досліджень, який навпаки був відрізаний трохи до недавнього часу від світу ЗМІ, але має по багатьох напрямках глибший набагато рівень експертизи, справжніх знань. Тут я згадав недарма інженерні знання, технічні знання, такі навички, досвід роботи там в сфері військовій, наприклад, чи в якійсь там іншій там поліцейській сфері, там чи так само в сфері державного управління, знання, обізнаність з тим, як працює система державного управління на різних рівнях, на рівнях територіальних громад, на рівнях центральної виконавчої влади, таке інше. Знання нормативної бази української в динаміці її розвитку, складної дуже системи, яка така в нас є частково успадкованою від старих часів, частково є наслідками реформ різних, дуже часто суперечливих. От вони знаються на цьому, скажімо, дуже багато таких технічних речей. І є проблема як з точки зору попиту, кваліфікованого, тобто вміння поставити завдання, і результат в даній в цій сфері він залежить від двох речей: від майже однаковою мірою від здібності виконавця, да, аналітика, мовно кажучи, і, напевно, краще сказати від трьох: від інфраструктурних чинників, тобто якості самого ринку цих послуг, в принципі, да, його структурованості. Далі від наявних досвідів експертизи, те, що називається експертиза англійською, тобто там комбінація досвіду з теоретичними знаннями мається на увазі. І не в останню чергу третім компонентом є вміння поставити завдання, вміння кваліфіковано сформулювати задачу, і, а з іншої точки зору реалізувати це все у вигляді вже практичних кроків, і це залежить від замовників, від їх статусу, скажімо так. Оці всі речі, тут до кожного із цих компонентів можна поставити запитання, і підсумок буде такий, що ми ніби розвиваємося останніми роками десь так в правильному напрямку, але достатньо далекі ще від досягнення такої синергії потрібної. Я розумію, що то ви правильно сказали, інфраструктурні якісь елементи, експертиза. Але так само, наприклад, я розумію, що український бізнес ще дуже далеко не доріс до розуміння взагалі значення сінктенків. Тому що по великій мірі приватний бізнес також повинен інвестувати в розвиток сінктенків. А з іншого боку, приватний бізнес повинен вміти бути замовником. А в нас так, немає нікого, ні другого. Це те, що так. Є на Заході. Тут так. Більшість сінктенків, вони створені в синергії спеціалістів високого рівня разом з бізнесом, який інвестує. Так, так, на це так. Час. Воно не створюється так. Це роки. Але без цього ми не зможемо підняти якість нашої політики, в тому числі і державних рішень на інший рівень. Звичайно. Тому це... Я не знаю, чи ваш інститут в цьому напрямку працює, щоб розвивати конкретно цю сферу. Ви вже сказали, що ви трансформуєте, відкриваєтесь, і це вже само по собі повинно впливати. Але чи ви в своїх стратегіях розглядаєте цей сегмент, як його розвивати, що з цим робити, чи ні? Ви маєте на увазі сегмент бізнесу? Чи? Ні, сегмент сінктенк. Ну, ми намагаємося наближуватися максимально до ідеалу, до тих моделей, які ми знаємо, з якими ми знайомі. Я особисто, скажімо так, в нашому досвіді, персональному, там, моєму чи інших співробітників, ми, в принципі, стикалися, знаємо, як функціонують і що собою являють західні провідні think-tanки. І саме маючи на увазі оці всі уявлення, і ми намагаємося розвиватися і наближатися до цього. Ми маємо купу різних обмежень, які заважають цьому.
Це, зокрема, наша дуже консервативна, громістка і неефективна нормативна база, наприклад. Не в останню чергу архаїчне трудове законодавство, яке не дозволяє, не забезпечує, взагалі не орієнтовано на ефективність. Воно якби в ньому несвідомо закладена модель будь-якої установи як такого соціального проєкту, проєкту працевлаштування. Це протилежна ідея від ефективності, абсолютно, да? Тобто, якби не ця наша нормативна база, то можна було б забезпечити краще і швидше оновлення, омолодження, в тому числі, людського ресурсу. І це важливо було б дуже зробити. Але це фактично не виконуване, не здійснене завдання у межах усіх обмежень, в які ми затиснуті. Так, я розумію. Це тут нам потрібен ще один суб'єкт політичний, який зрозуміє необхідність розвитку цієї сфери. І, ну, зрозуміло. Олександре, хочу далі. Стратегування на рівні країни. Я почну з такого обтікаємого, спробую піти глибше. Ну, країна – це дуже складна інституція, з дуже багатьма інституціями, гілками влади, які правильно або неправильно побудовані з точки зору архітектури, балансів, противаг. І ця вся махіна, ще є народ, і ще є багато чого, повинна кудись рухатися. Тому що якщо ми не будемо задавати певний напрям, певний рух, то вона нікуди не буде рух. Вона буде, ентропія буде відбуватися. Так, як в Україні по великій мірі це і відбувалося. Ну і в багатьох аспектах і відбувається, чесно кажучи. Що у нас з стратегуванням на рівні країни? Просто як на систему подивитись, от ви як інженер на систему. Є інститут стратегічних досліджень, який створює якісь аналітичні матеріали, а їх політики хочуть беруть, хочуть не беруть. Наприклад, я знову ж таки дивився, вивчав, як стратегування працює в Америці трішки. Коли вони приймають стратегію на 10 років, включаються цілі державні механізми. Перш за все, закладаються бюджети на десятиліття, виділяються цілі напрямки в бюджетах. Далі це все спускається на різні органи, на різні рівні державної влади. І включається вся система в цю стратегію. В нас, мені здається, мабуть, цього немає. Як нам побудувати цю систему стратегування на рівні країни, щоб ми, коли щось стратегуємо, воно далі починало працювати, втілюватись, а не піар? Я, напевно, готовий лише частково відповісти на це коло запитань, які ви зараз поставили. Це останнє глобальне питання, насправді, є надважке, і ми не знайдемо, я думаю, таку відповідь, що була достатньо зрозумілою і чіткою. Як видувати стратегування на рівні держави? Що потрібно? Як воно має працювати, ви вже сказали. І воно саме так і має працювати, як ви описали на прикладі західних країн. Да? От воно, скажімо так, формулюється якесь завдання, бачення бажаного майбутнього, потім під це мобілізуються певні ресурси на різних рівнях, різного гатунку. Да? Десь так. Тобто, стратегія – це достатньо проста взагалі-то річ. Тобто, коли ми говоримо про стратегію, це йдеться про вміння цілеполагання робити правильно, да? Адекватно робити, бо ціль вона може адаптуватися, згодом мінятися, але в цілому вона має задати вектор, вірний, принаймні, вірний напрямок руху. А далі вся історія, якби, торкається, в першу чергу, розподілу ресурсів, в останню чергу, такого надважливого ресурсу, про який часто забувають, який називається час, часовий ресурс. Бо є матеріальні ресурси, а є такі ресурси, які не можна охопити. І ресурси, які, скажімо так, радше можна сказати, що ми залежимо від часу, аніж час від нас. Але з цим треба якось теж вміти жити і розподіляти свої зусилля по часовій
вісі в такий спосіб, щоб робити правильні кроки в правильний час. Це надважке завдання. Що стосується того, як функціонує наша державна система, вона до сих пір залишається з погляду прийняття рішень, вміння от так чи інакше стратегування відбувається. От так само, як не можна сказати, що у нас немає там політики, інколи кажуть, у нас є там чи немає чогось там щось. Але воно де-факто є. Тобто політика завжди є, стратегія завжди є, але вона може бути хибною, слабкою або навпаки ефективною. Тобто, оскільки ми рухаємося вперед, то стратегічний вимір, якби в нашому існуванні, в існуванні держави, він завжди присутній. Питання в тому, як він реалізується. Одна з ключових проблем полягає в тому, що механізми прийняття рішень, реалізації рішень, які ми успадкували, в принципі, при всіх наших реформах і перейменуваннях різних державних структур, які в нас відбулися, багатьом не змінили самої управлінської культури. Управлінська культура залишилася такою в багатьох своїх рисах, якою вона була за останні там роки існування, десятиліття існування радянської системи. І вона була така, її ключовий принцип я би назвав адхоковість, тобто прийняття рішень для даного конкретного случаю, випадку. Тобто вона сконцентрована на тактичних рішеннях і часто за рахунок саме стратегічного бачення. Тобто є проблема, ось ми її намагаємося вирішити в такий спосіб. Не думаючи про те, що кожне рішення, яке приймається на такому тактичному рівні, все одно має стратегічні наслідки певного, вирішуючи одну проблему методом такого troubleshooting, затикання дірок, да? Ми, ймовірно, зачіпаємо якісь інші, чи створюємо несвідомо інші проблеми і так далі. Тобто, от такого загального бачення дуже бракує взагалі, в принципі, в цілому. Це така вада притаманна не тільки нам, там багато різних країн так само мають такі самі проблеми управлінські, але от цього нам бракує, на жаль. Яким чином зробити так, щоб було більш ефективно і щоб стратегічний елемент в державному управлінні переважав? Для цього дуже багато різних чинників потрібні, які, на жаль, не всі вони є керованими, не всі залежать від нашої волі. Багато різних речей потрібні. Потрібна взагалі зміна культури. Вона, в принципі, якось відбувається повільно. Набагато повільніше, ніж хотілося б. Не завжди і дуже часто, не завжди свідомо. Є зони, умовно кажучи, зони розвитку певні. От ви згадали про роль, наприклад, розвитку think-tanків бізнесу. Я вважаю, що, в принципі, зоною розвитку так чи інакше є те, що в нас прийнято називати бізнес. Це теж не однакове, да? Це не одне. Тут багато різних є способів і ведення бізнесу, і розуміння, і його природи. Є, знову ж таки, більш прогресивні якісь там сегменти цього широкого поля, є якісь більш так само консервативні, архаїчні, замонополізовані, наприклад, сфери там і такі інші, да? Є зони прориву. Зараз наша ситуація дуже сильно прив'язана до потреб війни. І війна є ключовим чинником нашого розвитку, чи хотіли ми, чи не хотіли. Війна має глибокі стратегічні наслідки для нас, як країни, як суспільства, як держави. Ці наслідки ми намагаємося на своєму рівні усвідомити. До речі, наш от той проект, який я задав для НАТО, він так і називається «The Strategic Impact of the War». Стратегічні наслідки, власне, війни. І багато важливо їх зрозуміти, правильно зрозуміти, глибше зрозуміти, аніж вони виглядають на поверхні. От. І ці наслідки, вони визначають фактично всі сфери нашого життя на майбутнє зараз. Суспільство дуже часто і суспільна дискусія не повною мірою це видзеркалює. Вона сконцентрована на речах таких,
умовно кажучи, більш яскравих чи таких більш інколи емоційних, дратівних. А суспільна дискусія концентрується на цьому. Ми намагаємося глибше трохи дивитися всередину і цих всіх процесів. А країна насправді на наших, не можна сказати на наших очах, бо наші очі якраз дивляться інколи не в той бік. А просто у нас краще сказати під ногами, чи просто навколо нас і от міняється просто і драматично дуже. І військова сфера має свій, оскільки вона зараз у нас найбільш передова, і бізнес у нас переорієнтувався так само на забезпечення потреб саме військової сфери, так? І найбільш прогресивні напрямки, які зараз у нас розвиваються, там, припустимо, там виробництво дронів, робототехніка взагалі, от, ймовірно, дедалі більша залученість приватних потужностей різного розміру і рівню у виробництво, створення, відновлення і посилення української, то що англійською називається Defense Industrial Base, індустріальної бази оборони. Це той напрямок, який зараз у нас є, ну, претендує на статус рушія, скажімо, цього всьому процесі. Да? Він пов'язаний так само з умовно більшим попитом на, скажімо так, інтелектуальний компонент. Бо ці всі галузі, вони потребують реально знань, розуміння і інтелекту. Да? На відміну від класичних галузей, які були ключовими для української економіки, там виробництво зернових, там сільськогосподарських цієї продукції, там такого іншого, да? Чи чорна металургія, там яка зараз занепала об'єктивно внаслідок війни. От, багато різних речей таких міняється зараз. І є, як я у підсумку хочу сказати, от знову повертаючись до ключової ідеї, що є зони розвитку і є зони умовно консервативні. Тобто, якщо подивитися на державу як механізм, як взагалі як інституцію, да? З її різними органами виконавчими, там влади і там різними іншими якимись там сервісами чи сервіс-орієнтованими там різними такими структурами, вона є за природою своєю консервативною. І у будь-якій країні вона завжди, бюрократія завжди діє за шаблоном. Ті шаблони, які зараз наша бюрократія успадкувала, є в багатьом застарілими, які неадекватні вимогам часу. Це проявляється в різних речах. Можна згадати, наприклад, ту проблему, яку зараз ми маємо з мобілізацією, наприклад, да? Із таких нагальних проблем, з якими ми стикаємося. От і а сферою розвитку є сфера власного приватної ініціативи. Я щиро вірю в це, і саме звідти має походити якась інновація, генеруватися нові ідеї, в тому числі управлінські ідеї, тобто і такі, які створюють певний позитивний конструктивний тиск, зрештою, і змушують управлінську систему державну засвоювати якісь інші, більш прогресивні, більш гнучкі, більш адаптовані до сучасності шаблони, бо вони потребують саме шаблонів, я сказав. Держава – це повторюваність, відтворюваність, от так. Дякую. Я хотів би те, що ви вже декілька разів згадали, повернутись, якщо ви можете про це поговорити, якраз про ваше дослідження про глибокі стратегічні наслідки війни. Так, я скажу в загальних рисах. Хоча наше дослідження так сподобалося замовникам, що вони одразу його засекретили і заборонили нам його поширювати. От. Але в основних рисах це мої ідеї, наші ідеї, які, я думаю, що заслуговують на те, щоб популяризувати їх більше, так, не занурюючись в деталі. Одна з ключових ідей полягає ось чому. Я сказав би так, що ключовий підхід методологічно географічний. Країна – це географія, в першу чергу. Війна зараз, класична війна, в яку ми повернулися в багатьом, при всіх нових технологіях, яких не застосовується, це війна за територію.
умовно кажучи, Росія хоче захопити і засвоїти, повернути собі нашу територію. Ось що вона хоче. Це географія, в першу чергу. Географія – це про ресурси, економіка, економічна географія, географія народу, населення. Ці всі речі, вони, в принципі, тут актуальні для розуміння того, що з нами сталося. Що таке будь-яка країна? Будь-яка країна утворюється, як виникають взагалі, в принципі, країни, міста. Вони виникають внаслідок, ну, скажімо, на перетині двох таких конструкція така, яка нагадує систему абсиси ординати, да? От так, такі перехрестя таке своєрідне. Один вектор – це безпека, інший вектор – це економіка, економічні можливості. Будь-яке місто будь-де в світі, якщо ми побачимо міста, і тим більше найбільш розвинуті міста, вони всі виникають на транзитних шляхах завжди. А для того, щоб був транзитний шлях, має бути точка А і точка Б, і десь там от на перетині цього шляху, таких шляхів виникають, власне, ці всі міста, і вони нарощують свій економічний потенціал. Або занепадають. Занепадають так само внаслідок зникнення цих транзитних шляхів. А якщо подивитися на історію України останнього часу, то з безпекової і економічної точки зору вона сформована двома процесами. Це умовна геополітика часів Холодної війни. І періоду до, так само можна сказати, весь радянський період сюди так само підтягнути, але дуже яскраво, в першу чергу, за часів Холодної війни ця тенденція проявилася. І економічною такою ресурсною централізації радянської, бо радянський проект був проектом з економічної точки зору, з точки зору політичної, ніби якогось там комуністичного проєкту, якимось таким проєктом перебудови суспільства на комуністичних таких засадах, утопічних. Але насправді він був проєктом індустріалізації, причому індустріалізації, яка розуміється в термінах централізму, централізації. Це призвело до високого рівня концентрації ресурсів і потужностей. Потужності виробничих, в першу чергу. А безпековий вектор проявився в такий спосіб, що все, що має бути обезпечено, все найбільш цінне, воно мало тенденцію мігрувати, тягнутися на схід, бо джерелом загрози вважався Захід. Зараз країна перевернулася, тобто вона фактично переформатовується зеркально цього відношення. У нас джерело небезпеки зараз на Сході, а на Заході ми отримали фактично стратегічну глибину. Те, що називають військові стратегічною глибиною, яка потрібна нам. І далі буде так само. Оскільки існує Україна і вона може тільки залишитися життєздатною в економічному, в будь-якому відношенні, саме от якщо ця модель закріпиться. Зафіксується. Це вплинуло на багато різних речей, які зараз у нас ми бачимо відбуваються. Релокація підприємств, куди? Західний, наприклад, відбувається. Де має розвиватися потужна співпраця, логістика посилюватися? Зараз дуже слабка логістика у нас, яка дисонує з цим, в принципі, з цією тенденцією. Якщо ви подорожували, бачили, як функціонують пункти перетину кордону у нас до сих пір зараз при всіх рішеннях, які були приймалися там Європейським Союзом. Я вже не кажу про блокаду Польщі. Да? Навіть до того часу, як ця блокада почалася, це далеко дуже від ідеалу, але це тенденція, це вимога часу, воно має бути ось так. І що стосується наслідків управлінських, економічних, таких як цей підхід, який ми називаємо централізація, да, такі, концентрація. Ми бачимо наслідки супернегативні цього підходу, бо виявилося, що те, що здавалося в свій той час дуже ефективним, концентрація, наприклад, енергетичних виробничих потужностей, да,
Вона призвела до створення, що оці великі електростанції, да, вони виявилися просто великими мішенями для ракет. Так? Вони виявилися елементом нашої вразливості, дуже потужним, дуже важливим, ну, таким от, дуже слабким місцем. Тобто ми бачимо зараз ці дві тенденції, як воно насправді, куди адаптація до цих викликів, куди взагалі нас суне країну, суспільство, в бік децентралізації. Ну, я вже не кажу, там є модернізація, є різні технології, які тут помічні дуже в цьому процесі. Зелені в тому числі і технології, але не тільки, і ядерна енергетика так само. І, а з іншої точки зору, от перефортування всієї транспортної інфраструктури і всього такого, значить, і зрештою, і суспільство, і оці всі міграційні процеси, тобто має бути зовсім інша, якби, мапа розселення, тобто інші зони виникають. Да? У нас на сході виникає безпекова зона як пріоритет, так? А зоною розвитку стають центр і захід. Західні кордони. Ми таким чином повертаємося. Україна знову відтворюється як частина центральноєвропейського простору. Куди вона історично, в принципі, належала раніше, до того, як почалися ці всі тенденції потужні за радянську добу. От. І особливо важливим так само є напрямок південний, який проявився. Війна показала нам і слабкі місця, і напрямки розвитку. І від нашого розуміння, настільки, наскільки ми усвідомимо глибоко, і наша політика буде з усвідомленням цих тенденцій будуватися, від того залежить ефективність і досягнення, власне, от нашої такої стратегічної мети. А стратегічна мета в даному випадку, першочергово, це виживання і забезпечення можливості розвитку країни. Тобто країна має досягти такого стану за будь-яких умов. Звісно, що найбільш важливою умовою є припинення гарячої фази війни. Такого стану, коли вона зможе відновлюватися, відтворюватися. Тут важливу роль починає, і це проявилося, на багатьох рівнях, не в останню чергу на рівні суто от військової стратегії, південний напрямок. Якщо на початку війни, в 2014 році, Крим був якимось відкладеним проєктом повернення Криму, то зараз ми бачимо, наскільки пріоритетним є для нас забезпечення безпеки Західного Чорномор'я. Взагалі-то, в принципі, в цілому Чорномор'я, але як мінімум Західного Чорномор'я. Бо країна, яка має вихід на море, і країна, яка не має, це дві різних країни. І нам надважливо зараз повернення Криму, воно актуалізувалося з точки зору такого стратегічного, економічного, тобто, ну, у всіх аспектах. І ми бачимо, що так само, ймовірно, не випадково, саме там Сили оборони України і досягають наразі найбільших успіхів протягом, як почався процес, який називають контрнаступом, да? Саме там досягнення найбільше на цьому напрямку. Ну, от так. Тобто в моделі, стратегічній моделі подальшого поступу розвитку країни є баланс цих двох речей – безпеки і економіки, які тягнуть за собою все інше. І в нас модель перевертається, так як ми сказали, що ми повертаємося фактично в центральну Східну Європу. Тепер я хотів би наступні питання підняти, пов'язані з цим. Наша модель безпеки після війни. Якщо це не лише НАТО, то що це? Яка має бути модель безпеки України? На рівні союзів, на рівні якихось внутрішніх перетворень? Це раз. І друге питання, можливо, вже більше економічне. Безпекове економічне. Наша роль і наше місце в
Центрально-Східній Європі або в Європі в цілому, які вони могли би бути? Це, мабуть, геоекономічне більше питання. Це дуже правильне питання. Всі прямою такої відповіді на кожне із них, яке просто поставило крапку, закрило тему, так зараз запропонувати не можна, бо це не теоретична вправа, це вправа практична. Відповідь на ці всі питання, відповіді на ці всі питання мають бути кроки дуже багатьох людей, інституцій на дуже різних уровнях, які не завжди є синхронними і дуже часто є суперечливими. Але в цілому, в ідеалі, ситуація така. В нас фактично, от у нас таке дуже, скажімо так, гаряче питання про членство, чи нас приймуть НАТО. І для багатьох загалом здається, що ці чотири літери є відповіддю і синонімом щастя і безпеки. Водночас, якщо подивитися на НАТО, на країни, які є членами Альянсу, на те, як вони практично в реалі взаємодіють, як вони відповідають на найбільші виклики, які вже були останніми роками до нашої війни. Коли постає великий виклик, то, як правило, країни діють в такий спонтанний достатньо спосіб, створюють якісь нові підходи, от як уникало, ми згадаємо, незалежно від наслідків, які є не зовсім вдалими, мабуть, коли почалася так звана війна з терором, і, зокрема, роль НАТО в Афганістані, роль НАТО в Іраку, наприклад. Да? Це фактично адхоківські коаліції, Coalitions of the Willing, які там формувалися. Да? Саме в такий приблизно спосіб, тобто поза межами бюрократії, прямому сенсі Альянсу, виникла наша, розвинулась і функціонує наразі наша взаємодія із натівськими країнами, бо був утворений достатньо швидко ефективний інструмент, який називається Ukraine Defense Contact Group, який в народі називають Рамштайн. Це такий політично-логістично-координаційний хаб такий своєрідний, в який формально вписано навіть більше країн, ніж є членами Альянсу. Але ми знаємо список тих країн, які найбільш ефективно і на регулярній основі насправді туди вкладаються і функціонують так в координації з Україною. Тобто фактично створений механізм взаємодії, він функціонує. Незалежно від того, що ми формально не є членом Альянсу. Основою для його функціонування є, в принципі, консенсусне розуміння. Хоча треба розуміти, що консенсус – це розуміння на кількох важливих пунктах, але не на всіх – деталях, нюансах і модальностях. Да? Між ключовими країнами, які залучені в цей формат, розуміння того, що ми тут передній край оборони Альянсу, по суті, де-факто, хоча і не є країною-членом. І саме цим мотивовані інвестиції в нашу оборону, в першу чергу, а не просто співчуттям чи якимись там моральними міркуваннями. Це є безпекова необхідність, і ми тут, бо перемога України на українських теренах, над Росією, і вже той внесок досягнення цього, який Сили оборони України зробили, вони зменшують, зрештою, ту небезпеку, яку становить собою Росія. Треба оцінювати Росію як чинник небезпеки, так, консервативно кажучи, на середньострокову перспективу точно. Як чинник небезпеки для цілого європейського субконтиненту. І взагалі, можна сказати, і більше для всієї трансатлантичної спільноти. Тобто це стосується і Північної Америки так само. І в цьому відношенні ми вписані в цю конструкцію. Ця конструкція не є
Вона є, умовно кажучи, вона тримається на наявності чинника безпеки, небезпеки російського, з одного боку, а з іншого боку, на розумінні своєї власної безпеки і ролі в забезпеченні її різними членами, ну, провідними, принаймні, країнами, які мають до цього відношення, і які є членами цієї Defense Contact Group. Це, і тут не в останню чергу, тут дві речі. Тут країни, які мають найбільший потенціал на європейському континенті, ясно, що це трійка з плюсом певним важливим так само південних країн. Ну, плюс, да, там Італія, наприклад, там теж якусь роль відіграє, але в основному це йдеться про Німеччину, Францію і Сполучене Королівство на європейському континенті. Плюс Сполучені Штати, які важать, ну, фактично більше або принаймні стільки, скільки решта членів Альянсу. І дуже важливий чинник є країни, які відчувають небезпеку, бо оці threat perceptions, відчуття небезпеки, вони так само тут географія, вони просто географічно детерміновані. Країни наші сусідні – це Польща, це країни Балтії, це Румунія. Ті, які розуміють і, скажімо так, проактивно ставляться до цього розуміння, бо є не менше розуміння, я думаю, і в Угорщині, і в Словаччині, але ставлення їхнє пасивне. Якщо не, ну, точно не проактивне. От, усі провідні країни, вони якби створюють атмосферу навколо цього питання. Плюс іще долучений чинник важливий до плюсу, щодо плюсу. Ще важливіший, мабуть, аніж там я про Італію задав, але треба в першу чергу задати нові країни-члени. Це Швеція, Фінляндія. Це дуже важливий чинник. От, і з точки зору формування атмосфери навколо прийняття відповідних рішень. На тлі цього питання нашого формального членства – це формання, це питання політичного оформлення. А важливішим чинником є реальність і є конкретні технократичні рішення, не політизовані, але рішення побудовані просто на потребах безпеки, наявності ресурсів, наявності можливості їх інвестувати, розуміння того, скільки і коли. І це, в принципі, працює. Чи працювало б воно краще? Ну, в ідеальному світі ясно, що ми маємо багато питань до цього. Але досягнуто те, що було досягнуто. І для нашого виживання, а так само, в принципі, в інтересах європейської безпеки є продовження цього, закріплення цього всього процесу. І воно не обов'язково мало би закріплено бути там, наприклад, формальним, от, політичним рішенням про членство одразу. Головне, щоб працювало. Тобто тут питання, як в класичному анекдоті, вам шашечки чи їхати? Нам їхати, ключове. І, але тут треба розуміння, що треба все ж таки політичну волю і політичне рішення стосовно того, що нам робити далі з Росією, причому нам всім разом. Україна не може впоратися сама, але так само і західні країни, наші сусіди, не можуть без нас на цьому етапі. І тут має бути спільна політика, політика стримування на тривалий час. Deterrence. Вона має бути прорахована, ролі мають бути розписані. Що роблять Сили оборони України, якої підтримки вони заслуговують, як розвивати оборонну промисловість в такий спосіб, щоб це було економніше і надійніше для забезпечення цих всіх потреб. Політичні складники, дипломатичні складники – це має бути прописано дуже серйозно, насправді. Тобто спільна політика стримування Росії на, принаймні, середньострокову перспективу. Зрозуміло. З точки зору безпеки, зрозуміло, що нам важливо механізми, ресурси, стратегія і концепція з нашими партнерами, і щоб воно працювало. А політичне рішення важливе, але важливіше, як ви сказали, щоб працювало це все. І я так розумію, що плюс-мінус таке консенсусне розуміння є, чи немає такого консенсусного розуміння?
Є розуміння, да, якщо серед наших партнерів є розуміння того, воно зміцнюється, але є певні модальності. Тобто є питання відкрите стосовно межі впливу, умовно кажучи, так, на Росію, да? Питання ескалації, так званої, яке постає для багатьох. Тобто ми бачимо, що от якщо там, дивлячись на останні події, там позиція Франції якось так еволюціонувала аж навіть до того, що Макрон згадав, що про можливість присутності військ натівських як потенційну можливість. А то позиція Німеччини, наприклад, є, ми знаємо, якою там. Бо є абсолютно конкретні речі, вони просто на полі бою і вони міняють ситуацію драматично. Це, наприклад, просто ракетна техніка, да? Ракети певної дальності бою. Вони міняють цю ситуацію. З цим от відсутність в нашому арсеналі таких засобів, як «Атакамс», да? І інші далекобійні ракети ми бачимо. Але, знову ж таки, звідки ми отримуємо інколи більш просунуті військові технології? Це часто бувають британські, наприклад, які випереджають американські відповідники. Да? Тобто є різні ступені готовності. Є на цих всіх речах, я їх задав, тому що тут можна проілюструвати, що хоча стосовно того, що треба, є консенсус, стосовно того, як його подати і як реалізувати, вже є відмінності. Але ці відмінності дуже відчутні. Вони коштують людських життів на полі бою, ці відмінності. І, тобто, є консенсус, якщо казати англійською, стосовно what, але є проблеми з how. Але це не єдина така ситуація, це дуже часто так в різних ситуаціях, коли треба прийняти, чи існують якась дилема, скажімо так, це одна з таких ключових людських, загальнолюдських проблем, не тільки у нас, а взагалі. Тобто, звод завжди все ясніше, ніж з тим, як хау, як це досягти. Да? Да, тобто, Олександр, якщо підсумувати, то оці наслідки війни в геополітичному плані для України ми тепер посідаємо дуже важливе місце в європейській безпеці. Ми фактично східний щит, виростає наше геополітичне значення, яке в свою чергу повинно тягнути і економічне значення. Тому що, не маючи сильної економіки, ну, нам складно буде бути цим ефективним щитом НАТО. От десь навколо цього там повинна будуватися наша стратегія, наскільки я розумію, в майбутньому. Я хотів, ну, вже час виходить, тільки ми розговорилися, але будемо потихеньку підсумовувати. Я хотів би у вас запитати, гарних сценаріїв немає, але що б ви розглядали кращим сценарієм для України, а що гіршим? От наступні періоди. Ну, гірше я обговорювати принципово не хочу. А кращі сценарії у нас, умовно кажучи, ідеальні або помірковані краще. Це в першу чергу. Нам треба досягти закінчення гарячої фази війни в такий спосіб, щоб Росія відчутно зрозуміла, що вона не здатна це продовжувати. От на таких засадах вона може зупинитися. Не шляхом там якихось потужних великомудрих перемовин там за посередництво провідних супервпливових посередників. Воно так не досягається. В даному випадку ми маємо розуміти, що Росія свідомо мілітаризується і трансформується, перетворюючися на неототалітарну таку країну, де безпека режиму чітко прив'язана до мілітарного складника. Просто синхронізується дедалі більше. Тобто війна і життєздатність російського режиму наразі – це фактично майже вже синоніми. Можна сказати, що це країна, можна казати,
Я просуваю цю такий мем своєрідний, можна сказати, і включив ті тексти, що я згадав. Колись пам'ятаєте, говорили про японський мілітаризм. Треба говорити про російський мілітаризм. Це мілітаризована країна. І ключовий, основний інструмент її зовнішньої політики є мілітаризм, є військовий. Росія в Африці, Росія в Європі. Завжди це в першу чергу військовий складник. І навіть російська дипломатія, вона, можна сказати, стала мілітаризованою. Всі не суто військові складники російської культури стали мілітаризованими. Тобто ця країна мілітаризується повністю. Тобто, консервативно кажучи, десь так протягом, принаймні, от, в межах середньострокової перспективи, тобто до 15 років, ця ситуація навряд чи зміниться. Одночасно треба розуміти, що ресурсів у Росії достатньо для того, щоб не зникнути з мапи світу от просто от так швидко. Але наш позитивний сценарій полягає в тому, щоб на якийсь час Росія просто вичерпала. Це можливо, є різні розрахунки, можна почитати різну аналітику, зокрема і західну, стосовно оцінок російської військової промисловості, потенціалу і таке інше, за всіх цих речей, як, на що можна розраховувати. Ну, виглядає так, що 26-й рік за певних умов це визначається ситуацію у нас, визначається, зокрема, спроможністю наших партнерів європейських нас підтримати озброєнням, боєприпасами, артилерійськими боєприпасами, в першу чергу, від динаміки на полі бою це залежить великою мірою, але має бути досягнута така ситуація, коли вона просто вичерпає можливість, буде зрозуміло, що вони не можуть рухатися. Зупинення і закінчення гарячої фази – це передумова для того, щоб далі Україна і в процесі досягнення, і вже зараз елементами частково, чи як завгодно, вона має досягти такої ситуації, коли вона має починати відновлюватися, стійко відновлюватися, і економіка має почати зростати. Оця ситуація, тут є деякі географічні показники. Я вважаю, що Крим дуже важливий, повернення Криму. Де точно може прийти межа, ми знаємо, що політично ми підтримуємо якби політику президента, яка полягає в тому, що ми маємо повернути всі наші території. Але тут важлива динаміка цього процесу. Оце я вважаю таким помірковано позитивним сценарієм. Якщо ми виходимо на цей рівень, очевидно, що ймовірно це виглядає так, що з різними показниками це може бути десь так, не з 25-го бажано, може 26-й рік. От так. Це помірковано позитивний сценарій. Далі все залежить від того, як ми далі будемо функціонувати. Бо неможливо, і постають інші питання, до речі, в цьому відношенні. Як має бути організована безпека, як ми всередині маємо бути організовані так, щоб ми були більш стійкими, resilient, да, до подальших можливих загроз, бо далі починається життя з очікуванням загрози на мінімум середньострокову перспективу. Це окрема велика тема, як так. Нам з такої довготривалої війни перебудуватися всередині, щоб залишатися життєстійкими і ефективними вижити. Олександре, я вам дякую за класну розмову. Я хотів би вас попросити ще останнє. Якби ви зверталися зараз до всіх українців, що би ви ключового їм хотіли сказати? Це, якби, я не знаходжусь в такій позиції, щоб до всіх побажати, я можу всім, щоб не втрачати оптимізм просто.
Отак. І вирішувати проблеми за старою мантрою по мірі поступлення. А не переживати їх заздалегідь. Step by step. Добре. Я дуже дякую вам ще раз. З нами був, нагадаю, Олександр Богомолов, директор Інституту стратегічних досліджень. І, друзі, дякую вам, що нас слухали.